1400 загиблих, понад 5 тисяч поранених та близько 250 полонених. Ця статистика – це наслідки терористичних атак бойовиків Хамасу, які відбулися 7 жовтня. Одними з перших на місці масових убивств опинилися учасники рятувально-пошукової операції. Серед них були і волонтери, подружжя Діхштейнів. І з чим їм довелося зіштовхнутися в той перший день нападу? Валерія та Нахман розказали нашому кореспонденту Євгену Бригару в ексклюзивному інтерв'ю. Валерія, Нахмане, вітаю. 7 жовтня. Минув уже майже місяць від тієї чорної дати. І того дня, вже після нападу бойовиків Хамасу, ви були серед перших, хто зміг потрапити на місце, де відбувався музичний фестиваль, і де загинули, де були вбиті сотні людей. Поділіться вашими спогадами. Що ви тоді побачили, що відчули, і якими були ваші перші дії? Добрий день. Що трапилося в той день, це неможливо описати жодними словами. Коли ця картина знову перед очима, це нереально описати. Це безліч тіл. Дуже-дуже важка картина. Коли ви це все побачили, якими були ваші перші дії? Перше, що ми зробили, перепрошую за подробиці, чоловік пішов пакувати тіла, а я просто стояла і відкривала пакет за пакетом. Пакет за пакетом. Не було багато часу на роздуми. Коли ти все це бачиш навколо, ти розумієш, що люди, які були жорстоко вбиті, вони людський щит усього народу. 260 загиблих, так? Якщо я не помиляюся. Це те, що оголосили в новинах. Насправді цифра жахливіша? Насправді рештки тіл лежали всюди. І це було набагато більше, ніж говорили в новинах. Нахман, а які у вас спогади, коли мова заходить про 7 жовтня? Я це бачу як одноденний голокост. Це те, що не можна уявити. Це вбиті люди. Але те, як вони вбиті... Той, хто має хоч якісь людські якості, не міг такого вчинити. Звідки таке зло йде? Це не просто вбиті, це невимовно. Думаю, що впродовж усього життя мене буде супроводжувати побачене. Що найжорстокішого ви побачили? Дитина, яку жорстоко вбили. Або жінки, яких зґвалтували. Вони пройшли через усе те, що було і під час Голокосту. Ви таку ситуацію вперше переживали? Ви ж, напевно, раніше з чимось подібним не зіштовхувалися? Ну, з таким масштабом? Вперше. В таких масштабах вперше. Пригадайте, будь ласка, от дорогу від вашого будинку до місця трагедії. Коли картинка от почала змінюватись, і ви розуміли, що ви, ну, по суті, в'їжджаєте в місце, де, ну, таке пекло трапилось? Це почалося о 6:30 ранку, коли ми почули першу сирену. Тоді ще ніхто не розумів, що відбувається. Десь по обіді я увімкнув рацію і збагнув, що треба виїжджати. Ми почули повідомлення: всім, хто може, треба приїхати до лікарні Барзілай у Ашкелоні. Туди привозили загиблих, і мене попросили робити відбитки пальців, щоб потім можна було упізнати тіла. Після цього нас запитали, хто може поїхати на місце, де відбувався фестиваль. Вже за 20-30 кілометрів до тієї локації ми побачили на узбіччі тіла. Безліч тіл. Люди, які намагалися втекти, були жорстоко вбиті. Автомобілі згоріли, і поки ми доїхали до місця, вже встигли запакувати багато тіл і покласти їх на узбіччя, щоб просто вони не лежали посеред дороги. Коли ми прибули на місце трагедії, картина була жахлива. Тіла були розкидані всюди. Було багато обгорілих тіл. Коли їх піднімали, у деяких волонтерів плавилися рукавиці. Увесь час доводилося лягати на землю. Або вівся обстріл, або щось летіло. Це було так. Пакуєш, лягаєш на підлогу, встаєш і знову. Ще ми працювали біля зупинок укриттів, і біля них було безліч покинутих машин, розкидані речі. Ми вирішили зупинитися і подивитися. Ось у цьому укритті, коли ми зайшли туди, тіла просто лежали одне на одному. Нам здається, що спочатку людей розстріляли з автоматів, а далі ще кинули в укриття гранати. Людей спочатку розстрілювали на вулиці, потім кидали їх в ці підвали і... І спалювали.
Згодом ми виїхали з небезпечної зони, поспали 2-3 години і повернулися назад. Першої ночі ми думали, що виконали вже всю роботу, але виявилося, що то був навіть не початок. Ми стали заходити до поселень, зазирали в будинки. Ми думали, що на місці фестивалю побачили найстрашніше, але коли ми почали заходити в будинки, це було набагато жорстокіше та страшніше. Ми бачили цілі родини, жорстоко вбиті. Чоловік, дружина, діти. Те, що ми бачили, ми ніколи не забудемо. Я чув, ви сказали, що когось членів родини прив'язували, так? І, ну, напевно, змушували дивитися, як вбивають їхніх рідних. В одному з будинків батьки сиділи зв'язаними з однієї сторони, а діти з іншої. Кого вбили першими, невідомо. Це неможливо розповідати. Ці кадри, їх не передати словами. Ніякими словами. Це було настільки страшно, що жоден розум не може це усвідомити. Навіть відео переглядати дуже важко. А ви от були безпосередньо там на місці. Як вам вдалося впоратись от, ну, з таким психологічним випробуванням? Я думаю, кожен справляється з цим по-різному. Але у мене була місія вища за емоції та почуття. Найважливіша наша місія – якомога швидше віддати честь загиблій людині та поховати. Але ми не ховаємо, ми збираємо, а далі… Для євреїв дуже важливо, щоб навіть тіло не розтинали. Найменша частинка тіла – усе збирається. Особливо, коли теракт і частини тіла розлітаються. Навіть кров збирається ганчіркою, щоб потім її покласти в мішок до решти. Щоб поховати максимально усе, що залишилося від людини. Скажіть, будь ласка, дорогою там до фестивалю, власне, вже на самому місці теракту, чи вдалося вам застати, ну, ще живих людей? Чи вдалося вам комусь надати медичну допомогу? Коли ми виїхали на цю місію, ми думали, що знайдемо когось, хто живий, поранений, щоб їм допомогти. Ви сказали, що на місці теракту перебували разом з армією і поліцією. А чи вдалося вам у той день побачити затриманих бойовиків Хамасу? Так. Які тоді у вас були відчуття, коли ви розуміли, що от ця людина причетна до тих звірств, які ви побачили? Ми були дуже зайняті на той момент, і просто не було часу думати ні про що інше. Кожен займався своєю справою. Армія охороняла, поліція виконувала свою роботу, ми – свою. Нахмана, це змінило ваш світогляд на життя? От ті події? Я ще не думав про це. Ми досі в бою. Подумаю про це вже після. Наскільки мені відомо, ви проживаєте в Україні. Як так сталося, що 7 жовтня ви опинилися в Ізраїлі, в місті, яке зовсім неподалік сектору Газа? Поїхали на свята до дітей та онуків, поїхали на трохи, щоб відпочити, побачити онуків і дітей. У ті дні, коли, ну, відбулися теракти, ви десь вже мали в цей час повертатися в Україну, так? Так, 10-го ми повинні були зразу після свят повернутися в Україну. У нас були зворотні квитки. По суті, ви відклали квитки на літак і одягнули рятувальні жилети. Так. В чому взагалі полягає задача от волонтерської організації ЗАКО? Я знаю, прочитав, може поправте, якщо помиляюся, що перекладається, ну, з івриту як «упізнання жертв катастрофи». Так, організація ЗАКА. У нас є волонтери по всьому світу. Це рятувально-пошукова організація. ЗАКА виїжджає на місця стихійних лих, авіакатастроф. До Туреччини після землетрусу виїжджали. Тобто майже на всі катастрофи. Більшість наших волонтерів вміють надавати медичну допомогу. І це не лише про стихійні лиха. Ми допомагаємо навіть коли хтось загубився.
якщо щось відбувається, ми майже завжди на зв'язку з представництвами Ізраїлю в різних країнах. І, звісно, ми намагаємося максимально швидко розшукати людину та надати їй допомогу. У нас є підрозділи з позашляховиками, є кінологи, є водолази. Вам довелося пережити справжній жах в Ізраїлі, але війна застала вас і тут, в Україні. І я знаю, що ви тут також в перші дні повномасштабної війни допомагали рятувати євреїв. Розкажіть, будь ласка, як це було? Ми не тільки євреям допомагали. Ми допомагали і військових вивозити, і цивільних. Всі, хто звертався, ми намагалися допомогти. Але я ж знаю, ви намагалися виїхати спочатку з України, так? Що ви змусили залишитись? Ми виїхали з України 28 лютого. Ми поїхали, як і усі, прямували до Антверпена, адже мій чоловік бельгієць. Ми думали, що поїдемо на 2 тижні і повернемося назад. Але коли ми приїхали в Молдову, там панував хаос. Ми просто на місці почали допомагати, волонтерити. Кому щось підвести, кому піднести. Людей була просто шалена кількість. І за кілька днів ЗАХА вже відкрили центр прийому заявок для України. Перша заявка була з першого будинку в Києві, у який влучила ракета. Там постраждала сім'я, яку необхідно було терміново вивезти. Там були важкопоранені жінка і син. Мене попросили знайти швидку допомогу. Хочу сказати, що на той момент це було дуже важко зробити. Якщо не помиляюся, це було на початку березня. Кому я дзвонила? Навіть приватним клінікам. Ніхто не міг надати машину швидкої допомоги. Врешті-решт ми знайшли таку компанію, яка змогла надати машину. 2 важкопоранених і 2 легкопоранених членів родини. Їх поклали в 1 карету швидкої. Довезли до кордону. Там я вже знайшла 2 молдовських автомобілі швидкої. І далі ми підняли їх на літак на операцію. І з цієї швидкої розпочалася наша місія. Знайдіть ще одну, ще одну, ще одну. Я, до речі, читав, що одна з врятованих вам в Києві – це Доба Дубергріц. На той момент їй було 100 років, 100-річна киянка. 105 місяців на той момент. А зараз її вже десь 102. Я так розумію, ви підтримуєте з нею зв'язок? Так, так. Розкажіть, як ви її евакуювали? Прийшов запит, що є жінка, яка ледь ходить і в дуже солідному віці. Тоді ми його ще не знали. У неї немає ні родини, ні дітей. Врешті, як ми дізналися, прийшов запит від, скоріш за все, племінника її сестри чи двоюрідної сестри, який жив у Канаді, і попросив евакуювати бабусю. Зараз ви продовжуєте з нею спілкуватись, так? Їй вже 102 роки. А що вона вам розповідає? Сумує за Україною? Так. Так, так. Дуже. Це її дім. Це її дім. Що ви плануєте робити далі? Тобто ви плануєте повернутися в Ізраїль і там допомагати, чи залишаєтесь поки в Україні? Знаєте, за цей час ми навчилися не будувати плани. Це просто неможливо. Хоча до початку війни у нас було... Знаєте, мій чоловік бельгієць, і все воно мало йти, як швейцарський годинник. А за останній час ми навчилися не будувати плани, а реагувати на все по мірі можливості. Поки ми плануємо залишитися тут. Поки ми тут, і будемо допомагати, де потрібно, але без далекоглядних планів. І наостанок хочу сказати, що в будь-якому куточку світу ми переможемо, але якщо лише будемо разом, об'єднані.